День Святого Миколая – особливе свято, як для дітей, так і для дорослих. Особливість його не так в подарунках, котрі вранці 19 грудня діти шукають під подушкою, як у піклуванні та увазі батьків, родичів, друзів. Я хочу, щоб він на моїй всій родині і нам приніс здоров'я, щоб ми були щасливі. Також я написала до Святого Миколая листа, щоб мені не було так скучно, знаєте, попросила гру таку, щоб приніс. Також цукерки, мандарини для братика свого, для себе. Листа послав. Очікує дуже багато подарунків гарних. Що саме? Цукерки, мандаринки, сочок. Я хотіла, щоб ви здорові, щоб ви просила, щоб теж щось приніс, якусь книжку, щось таке. Ну і ще для сестри ще цукерки та мандарини. Впродовж трьох днів 18, 19 та 20 грудня у Тернополі більше 4000 дітей дивитимуться театралізовані вистави у Палаці культури «Березіль» та Тернопільському академічному обласному театрі «Актори і ляльки». Отримуватимуть подарунки від Святого Миколая. Сьогодні дітям у Палаці культури «Березіль» показали музичну виставу «Казку. Святий Миколай у кожному серденьку». Хочу привітати всіх тернопільських дітей, їхніх батьків з одним з найбільш очікуваних, найбільш улюблених свят – Днем Святого Миколая. З нагоди цього свята ми вирішили зробити подарунок, як це робиться щорічно. 5 вистав відбудеться в Палаці культури «Березіль». Тобто 2 вистави сьогодні, 2 19 числа і 1 20 числа. Це будуть святкові вистави і солодкі подарунки для дітей. Загалом планується, що в Березілі відвідує дані вистави близько 4,5 тисячі дітей, які отримують подарунки. Це і різні категорії дітей, це і діти-переможці певних освітніх програм, це і діти з соціально незахищених сімей. А в Ляльковому театрі Тернополя сьогодні відбувалися вистави для дітей з особливими потребами.